частування, які люблять з давніх давен і в усіх куточках світу. І всі пишаються ними як страхами своєї кухні. І не уявляють, як може без такої смакоти обійтися. Хоча, на перший погляд, в цих лазощах немає нічого особливого. Але це, на перший погляд, що ж це за частування? І просте, і дуже смачне. Воно як сонечко по небу котиться з краю в край. Від країни до країни. Від народу до народу. І по дорозі збирає різні таємниці і загадки. Це чудо називається млинці. Ось про них сьогодні наша розповідь. Здавалося б, що може бути простіше млинців, правда? І що в них може знайти цікавого? Звідки тут узятися таємницям та загадкам? А ось виявляється, є звідки. Будь ласка, історія перша. В стародавні часи без млинця і кроку не можна було ступити. Млинець ішов з людиною все його життя. Від початку і до кінця. І навіть поминали людину млинцями. Але звідки він взявся? Звідки до нас прикотився? Хто його придумав і де? Кажуть, було це так. Одного разу, десь 1000 років тому, хтось із наших далеких предків-слов'ян поставив на вогонь горщик з вівсяною кашею, щоб підігріти собі їжу. Поставити поставив і став займатися якимись дуже важливими справами. Такими важливими, що захопився. І навіть не помітив, як вся вода з каші википіла. А весь залишок спікся в один круглий коржик. Що тут поробиш? З продуктами в ті давні часи було туго. Тому довелося невдасті гризти коржик. Але пращур вважав себе невдахою зовсім недовго, бо розкуштував те, що в горщику лишилось. І з того часу почав готувати чудо частування при кожній нагоді. І не тільки з вівсяного борошна. Дуже цікава історія. Тільки, мабуть, сталося вона набагато раніше. І зовсім в іншому місті. Млинці – дуже старовинна страва. Вона з'явилася задовго до появи сучасних народів. Млинці їли раніше, ніж винайшли колесо. І, можливо, це перша страва, яку приготували з борошна. У давнину, за кілька тисяч років до нашої ери, люди вже мололи злаки кам'яними млинами. Вони просівали борошно. Змішували з тим, що опинялися під рукою. І пекли млинці, коржі та хліб. Ласували млинцями і в стародавньому Єгипті, і в стародавньому Римі. Народи Близького Сходу теж із задоволенням їли щось подібне. Але готували їх всюди по-різному. Та скрізь і завжди млинці виходили круглі. Це тому, що їх всюди і завжди вважали знаком сонця і їли їх з особливою повагою. У нашій країні млинці потрапили трохи більше 1000 років тому. Їх сюди з Європи завезли блукачі-вікінги. Але млинці вікінгів відрізнялися від європейських. В Європі за давньою традицією млинці пекли прісні і тоненькі. А у вікінгів, мабуть, по дорозі молоко скисло. Але не пропадати ж добру. І стали вікінги, а за ними і слов'яни, робити млинці кислими. І виходили такі млинці пухкими, товстими і дуже смачними. Але чому такого чудового частування така дивна назва – млинець? Тут теж є своя загадка. Кажуть, що слово «млинець» походить від «млин». Що означає «молоти»? Загалом млинець – це виріб з того, що змолотили. Тобто з борошна. Борошно на млинці в старовину годилося з будь-чого.
Яких млинців тоді тільки не пекли? Пригощалися млинцями гречаними. Їх готували з ячного, горохового і вівсяного борошна. Звичайно, їли млинці із пшеничного борошна. Але частіше їх пекли з суміші. Замішували з того, що під рукою було. Пекли млинці на сильно розігрітих чавунних сковорідках. Великих і маленьких. В Чехії і Румунії до сьогодні для млинців зберігають не просто великі сковорідки, а величезні. І млинці на них виходять такі. Один з'їв і наївся. Ну, якщо дуже постаратися, можна і другий здолати. А чому ж кажуть, млинці печуть? Адже на сковорідках їжу смажать. Ось іще одна загадка. Слухайте розгадку. Справа в тому, що за старих часів сковорідок не водилося. І продукти клали на розпечене каміння в печі. А в печі все запікалося, і млинці в тому числі. З того часу так і повелося. Млинці печуть, хоч і на сковорідках. А щоб млинці виходили одразу без огріхів, за сковорідками дуже уважно стежили. Перед тим, як залити млинцеву суміш, їх гарненько очищали. Та так, щоб не залишилось і крихти. А після цього довго розігрівали, змастивши маслом або салом. Це щоб млинцева суміш до сковорідки не прилипала. А то вийти млинець комом. В цьому вислові теж таємниця захована, сива і давня. Комами в стародавній Русі називали ведмедів. Їх боялися і їм поклонялися. Вважалося, що в образі ведмедя до людей приходить бог родючості та багатства. Було навіть таке свято. Його відзначали навесні, коли день стає довшим за ніч. Тоді пробуджується природа. І ведмеді виходять зі сплячки. На це свято пекли млинці. І перший млинець відносили в гущавину, щоб пригостити господаря лісу. Звідси прислів'я. Перший млинець комам, тобто ведмедям. Можливо, їх називали так, тому що ведмідь схожий на величезний вовняний ком. Крім того, слов'яни здавна вважали млинці знаком тепла та сонця. Ось і несли в ліс комам-ведмедям частинку свого сонечка. Щоб ведмедики швидше зігрівалися та добрішали до людей. Самі ж млинці теж готували неабияк. Тут були свої правила і свої обряди. І кожна господиня намагалася їх дотримуватися. І тоді млинці виходили не просто смачні, а казкові. Дочекавшись, коли на небі з'являться зірки, господиня йшла до річки, озера чи криниці. Там вона змішувала тісто. Після цього опару ставила на віконце, промовляючи: «Місяць ти місяць, золоті твої ріжки, поглянь у віконце, подуй на опару». І коли все виходило за правилом, і млинці виходили на славу. Але на цьому правила та звичаї не закінчуються, а навпаки. На першій млинцевій опарі ворожили, а рецепт її зберігали в таємниці. Щоб у хаті водилися щастя і достаток, перший млинець викладали на підвіконня для перехожих, мандрівників та жебраків. А особливі солоні млинці дівчата використовували для святочних ворожінь. Поклавши млинець за пазуху, під пахву або на голову, красуні вибігали на вулиці. Там вони зупиняли першого зустрічного чоловіка та питали його ім'я. За повір'ям, ім'я мало б збігатися з ім'ям нареченого. Особливі прикмети були для млинцевого свята – масляної. Згідно з однією прикметою, чим більше млинців з'їж на масляному тижні, тим успішніше і грошовитіше буде рік. Інша прикмета свідчила, що для щастя і достатку треба згадати предків і духів. Тому перший млинець клали або на вікно, або на дах. А то й просто віддавали жебракам.
А що Прик вдався, з масницею теж млинцями ділилися. До її опудала прив'язували млинець і вже з млинцем палили, на щастя. Але було одне, найголовніше правило, яке ніхто не міг порушувати. За традицією млинці потрібно їсти тільки руками. Якщо проткнеш виделкою млинець або поріжеш ножем, накличеш біду. Бо млинець – це сонце. У стародавній Русі людину, що розрізала млинці, забивали палицями. З того часу залишилося це правило. Потрібно брати млинці руками. Допускається їх скручувати, згортати, рвати, але руками. З чим же їли в старовинну млинці? Що любили найбільше? У давні часи наші предки-слов'яни все більше їли млинці з лісовими ягодами та грибами. А ще медом, рибою і дичиною. Найдорожчими в ті часи вважалися млинці з сиром та сметаною. Пізніше на вулицях міст і ярмарках з лотків продавали здобні дріжджеві млинці. У трактирах млинці подавали з грибами, оселедцем та ікрою. А ще зі сметаною, медом та варенням. А ось млинці з ікрою до князівського столу не подавали. Будь-яка риб'яча ікра до кінця позаминулого століття вважалася їжею для бідняків. Млинці подавали до м'ясних страв, а ще як десерт. Тоді ж з'явилися і так звані млинцеві пироги. Це кілька млинців, нашарованих стопкою один на одний. Поміж млинцями кладеться начинка. Такі стопки млинців змащували з боків сумішю з яєць, борошна і молока. Це для того, щоб начинка не випадала. Далі запікали в духовці. А ще в минулі часи в Київській Русі господині часто готували млинці з припіканням. Для припікання брали рубані яйця, овочі, гриби та щавель. Але улюбленцем став сир. Що ж це за млинці такі дивні? Як їх готували? На розгоріту сковорідку наливали тісто і підрум'янювали знизу. Далі на нього клали, наприклад, сир. Сир знов заливали тістом. Після цього млинець перегортали та обсмажували. Смакота! Або робили простіше. Клали начинку і просто заливали тістом. Наші млинці відрізняються від інших. Вони м'які, пишні, легкі. При цьому ніби напівпрозорі. Такі млинці, як губка, вбирають в себе розтоплене масло та сметану. Від цього вони робляться соковитими, блискучими та смачними. Готові млинці укладають на тарілку стопкою. Кожен змащують вершковим маслом. Накривають серветкою та подають гарячими. Дуже цікаво, які млинці печуть в інших країнах і як їх їдять. Яких тільки рецептів улюбленої страви не винайшли в самих різних куточках землі? Наприклад, німці і французи здавна давали перевагу тонким млинцям, згорнутим в рулетики з різною начинкою. У Франції млинці посипають коричневим цукром і поливають лимонним соком. У Німеччині також люблять млинці з цукром та лимоном. А ще з яблучною начинкою та ванільним морозивом. Мексиканці поповнили млинцеве сімейство своїми знаменитими тортильяс. В них загортали квасольну або м'ясну начинку з томатним соусом. Американські млинці завжди дуже товсті. Їх їдять з безлічю різних солодких та кислих соусів і приправ. Готують такі млинці найчастіше з кукурудзяного борошна з додаванням жирних вершків. В Англії в млинцеве тісто додають ель і солод. У Китаї для млинців заводять круте тісто, в яке додають багато зеленої і рібчастої цибулі. Китайські млинці загортають зазвичай всілякі овочеві начинки. А ось індійські пурі їдять, вмочуючи в пікантний соус. Якщо в Китаї млинці готуються на водяній парі, то індійські млинці пурі на відкритому вогні.
але й вони – найзгадковіші млинці на білому світі. Інші таємниці живуть поруч з нами. Ось що ви, наприклад, знаєте про колдунів? Ні-ні, не про таємничих чарівників, а про українські млинці. Колдуни, по праву, вважаються найбільш загадковою стравою в світовій кухні. Багато хто вважає, що колдуни – це різновид пельменів. Але вони помиляються. Цей вид млинців нагадує картопляні оладки з м'ясом всередині. А на Західній Україні з колдунів готують млинцевий пиріг з начинкою свинячого фаршу. Відрізняються ці млинці своїм тістом. Його готують з дрібно натертої картоплі. Подають колдуни виключно зі сметаною. А ось японці в захваті від окономіякі. Це смажені тонкі коржі, посипані сушеним тунцем та полиці спеціальним соусом. У тісто таких млинців додають безліч різних овочів. Їх подрібнюють, змішують з яйцями, бульйоном і борошном. Зовні окономіякі більше схожі на наші оладки. А ось французи обожнюють крепи. Ви не пробували крепи? І навіть не знаєте, що це? Це надзвичайно тонкі і смачні млинці. Їх замішують на різному тісті. Для крепів з рибною або м'ясною начинкою беруть каштанове або гречане борошно. А для солодких крепів – пшеничне. Французи їдять їх з різними начинками і соусами. А найулюбленіше – це крепи, посипані цукровою пудрою. А ще крепи з апельсиновим соусом і абрикосовим джемом. В Америці теж є свої млинці з історією. Це знамениті піміенські млинці. Цим млинцям американський письменник О. Генрі присвятив ціле оповідання. У ньому кухар запевняє, що ніякого рецепту піміенських млинців немає. Але насправді це не так. Піміенські млинці існують і їх можна спробувати. Вони схожі на пишні оладки. До їх складу входить шинка, солодкий перець і томати. Австрійський імператор Франц Йосип I несподівано для себе полюбив млинці. Одного разу імператорський кухар приготував новий десерт. Але імператриця Єлизавета відмовилася його навіть спробувати. Вона поскаржилася на дуже жирний вигляд страви. Але імператор скуштував цю страву і дав їй назву «шмарн», що в перекладі з німецької означає «нісенітниця». Нісенітниця дуже сподобалася Францу Йосипу. Тому він наказав внести ласощі в меню і неодмінно подавати їх кожного разу до столу. А млинці імператора прозвали «кайзершмарн», що означає «королівська нісенітниця». Якщо всі так люблять млинці, то чому дотепер для них не придумали свята? Чому б не влаштувати День млинця? Насправді таке свято є. І йому більше 500 років. І святкують його з величезним задоволенням і в Англії, і в Америці. Проводять його на Масляно у вівторок. Чому саме тоді? А ось чому. У цього свята теж є своя історія. Весела і курйозна. Одного разу мешканка міста Олні смажила млинці у себе на кухні. Раптово пролунав церковний дзвін. Бідна господиня так перелякалася, що забувши про все на світі, помчала до церкви, в чому була. В руках вона тримала сковорідку, на якій допікався млинець. Сковорідка була дуже гарячою. Тому дорогою господині довелося підкидати млинець. Це для того, щоб не підгорів. При цьому жителі Олні, які на власні очі бачили це цікаве дійство, вирішили перетворити цей смішний випадок на традиційну розвагу. Традицію полюбили, вшанували і перетворили на всенародне свято. Історія незабаром дійшла до англійського короля. Той зі сміхом підтримав і схвалив млинцеві забіги. З того часу вони почали проводитися щорічно по всій Англії. А в самому Олні стали найулюбленішими і очікуваними розважальними змаганнями. Після таких змагань влаштовували концерт і танці. В цей день всі бажаючі жінки, які живуть в Олні, надягають довгу спідницю, фартух, чепчик і біжать. Бігти треба від ринкової площі до церкви. При цьому треба підкидати на сковороді млинець. Прибігши до церкви, переможниця забігу повинна подати свій млинець дзвонарю.
той, у свою чергу, повинен поцілувати найшвидшу і найспритнішу господиню. Ну а млинці, які впали зі сковорідок під час біганини, дружно з'їдаються глядачами. Схожі змагання здавна проходять і в Вестмінстер-школі в Лондоні. Тут млинець печуть із кінським волосом, що він не розвалився, і підкидають на сковорідці. А учні намагаються відхопити від млинця шматок побільше – на щастя і вдачу. Всередині минулого століття про англійські традиції дізналися в американському містечку Ліберал. І тепер американці, вдосталь натренувавшись, змагаються з англійцями з Олні. Вони навіть їздять один до одного на справжні міжнародні змагання. А глядачі на таких змаганнях теж змагаються за право підхопити і з'їсти млинець на ходу. Це для них велика честь. А найкраща пам'ять млинцю – це наша любов до цього частування. І, звичайно, його часта присутність в нашому меню.